Військовий шлях 34-річний хмельничанин Денис Нич розпочав у 2007 році зі строкової служби. У 2014-му під час АТО, не дочекавшись повістки, пішов до військкомату. Служив товариш в ТЦК нашому Хмельницькому, прийшов сам, спитався, чому не приходить, чому мене не забирають. Товариш подивився по документах, знайшов мої документи, десь загубилися, виписав повістку мені. Під час АТО, розповів Денис, служив у прикордонних військах на Луганщині. Коли почалося повномасштабне вторгнення, пригадує, зволікати також не став. Пішов сам добровольцем з братом. Прийшли, брати не хотіла особа, тому що була травма після АТО. Але взяли і пішов служити тепер 19-й стрілецький батальйон, теж наш Хмельницький. У мирному житті чоловік хотів бути медиком. Військова служба, каже, сама його обрала. У родині Дениса військовим був дідусь, молодший брат пішов до війська за прикладом старшого. Він почув, що я хочу йти, і каже, я з тобою. Я якби спочатку заперечив, кажу, куди тобі 18, ти вчишся зараз, от тобі не треба то. Ну, він мені сказав, що якщо я піду без нього, то він піде сам без мене. Кажу, то краще разом. Денис Нич розповідає, як вдома сприйняли його рішення стати захисником України. Коли було АТО, наприклад, то дружина не дуже хотіла. Тобто, може, спочатку не розуміли, що це дійсно війна. Тобто, не хотіла відпускати, але змирилася з тим таким моїм рішенням. А коли вже повномасштабна війна, вона вже більш-менш розуміла, що робиться в країні. Тобто, вона була не проти, вона наоборот підтримувала, каже, ну а хто як не ми. Під час повномасштабного вторгнення Денис Нич був кулеметником. При виконанні бойового завдання отримав поранення. Ми стояли в обороні, у нас, виходить, як вже потім стало ясно, у нас 152-м калібром нас накрили на спостережному пункті. Розбили нас трошечки, виходить, отримав контузію і травму позвоночника. Після поранення на передову, розповів Денис Нич, повернутися не може. Тепер працюватиме в ТЦК. Говорить, яким бачить своє майбутнє. Житті, дай Бог, щоб війна закінчилась, тоді вже починати шукати себе в цивільному житті, ростити дітей і, я надіюся, насолоджуватися миром. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.